Питання щодо перерозподілу залишків бюджету Миколаєва 2019 року, а також грошей поточного року на сесію не потрапило. Натомість депутати голосували питання, погоджені профільними комісіями. Підтримали ті, що стосуються кредитних проєктів на придбання 50 автобусів і 60 тролейбусів, а також кредит на програму «Облтеплоенерго» щодо реконструкції централізованого теплопостачання. Одне з питань, яке відправили на доопрацювання, стосувалося звільнення від нарахування орендної плати за комунальне майно в період карантину з 13 березня по 22 травня. Очікувана втрата грошей з бюджету міста в разі прийняття рішення на наступному засіданні становитиме 1,5 мільйона. 31 депутат підтримав міську програму щодо запобігання коронавірусної хвороби на території Миколаєва. Загальний обсяг фінансування – 84 мільйони. Зокрема, в ній йдеться про охорону правопорядку, соціальний захист вразливих верств населення, інформаційне забезпечення у вигляді бордів тощо. Першим до порядку денного за ініціативи депутатки Лариси Веселовської внесли питання про програму поводження з безпритульними тваринами, але черга для голосування до нього не дійшла. 56-й сесії міськради о 6-й вечора міським головою оголошена перерва. Під час наступного засідання, дата якого невідома, народні обранці працюватимуть на електронних носіях. За це більшість проголосувала після зауважень депутатів з приводу великої кількості друкованих роздатків.